Вирішили голосувати без пояснень. Тому я пояснюю. У 2015 році був розроблений детальний план території, в якому дані пожежні водойми, які ви називаєте ставами, увійшли в ділянку, де знаходиться будівля. Тобто дві будівлі, які ми скасовуємо. Значить, ми мали про це сказати всім. Але я спиралась на детальний план. Я зверталась у архітектуру і мені дали детальний план. Про громадські обговорення нічого я не знала. Рішення було, але громадських обговорень проведено не було. Якщо вони були, покажіть, будь ласка, мій протокол громадських обговорень. Будь ласка, покажіть мені протокол громадських обговорень і чому мене було не повідомлено про ці обговорення. Було переді мною розпорядження сільського голови від 21 квітня 2023 року. Прошу про час проведення громадських обговорень. Але протоколи громадських обговорень я не бачу. І в сільській раді я їх не добилась. Я була про це громадське обговорення не повідомлена. Якщо б я була повідомлена, я була б ситуацію розказала. Будь ласка, я вам говорю про громадські обговорення. Якщо ви маєте документи в руках, ви читаєте, ви що не знали, що там пише, що там йде? Я його вже вам розпорядження. Дайте сказати. Я надав інформацію офіційно запит. За 5 днів ви мали дати мені відповідь про стан всіх водойм в ОТГ. Ви за скільки часу мені його надали? Я вам закинула на електронну адресу. Ви мені закинули коли? Я вам нагадаю, був місяць часу пройшов. А за законом ви мали надати за 5 днів. Я пояснила, ви мене дивіться, ви в мене просилися, що я надав пізніше. Дивіться, я, мабуть, це неправильно зараз з вашої сторони. Тому що в мене є електронний цифровий підпис з вашої пошти, через пошти ОТГ. Тому вам зараз продовжуватись немає сенсу. Ви лобіюєте одні інтереси. Тут вам це всі говорять, а ви далі продовжуєтесь. Ми офіційно вам надали, що громадської організації ви все одно проігнорували і не надали відповідь. Відповідь була вам надана, закинена на електронну адресу. Який час? Я не пригадую часу, але воно було закинено. Ви підходили? Ні. Я сумніваюся, що це було через місяць. Якщо б ви мені це сказали, я була б підготувала цю інформацію. За скільки часу проходна інформація? Я прийшов і зареєстрував звернення. Так, ви прийшли, зареєстрували звернення. Ви його бачили? Бачила. Пункт ці чітко написано надати інформацію, останній пункт коли? П'ятиденний строк по закону України. Вам інформація була надана. Чому? Інформація вам була надана. Я прошу. Дякую за увагу. Дивіться, я ще хочу таке сказати, Галина Богданівна. Детальний план території – це не означає, що та земельна ділянка, яка окреслена є в детальному плані території, що її не можна тільки частину цієї ділянки детального плану віддати в оренду. Це є перше. Друге питання. Разом із земельною ділянкою був переданий в оренду водний об'єкт, що суперечить нормам земельного і водного кодексу. Це є основне порушення даного минулої сесії. В даному детальному плані території йдеться про те, що дані водні об'єкти рахуються пожежними водоймами. У інтересах населеного пункту, а не окремої будівлі. Я не знаю, чиї це інтереси, але факт того, що в 2015 році це голосували депутати. Від проєкту рішення сесії проголосувати, підтримати і все. Прошу голосувати. Андрій Єшин. За. Біланюк. За. Бойчук. Прийма. Височанська. За. Вишиванюк. За. Надишин. За. Дадак. За. Калун. За. Колодюк. За.
Медведюк. Утримуюсь. Носович. За. Степчук Ігор. Я голосую за комітет. Степчук Михайло. Тримався. Томащук. За. Томичук. За. Тонюк. За. Червінський. А я ще хочу таке сказати. Сьогодні вже на скасуванні рішення двоє депутатів висловлюють те, що у них конфлікт інтересів. Але коли надавалось в оренду, ці два депутати, в яких відповідно до закону про корупцію був конфлікт інтересів, їхні голоси враховані і були вирішальні при прийнятті рішення. І тоді конфлікту інтересів як такого не проглядалось. Врослав Союз запізнювся на сесію, на комісію і попросив мене. Заяву розглядається на комісії. Але заява, я уточнюю, заява на передачу в оренду даної земельної ділянки з пожежними будинками написана начальником відділу житлово-комунального господарства земельних відносин архітектури. Від імені Мирослава Васильовича написана Галину Богданівну заява і підписана навіть нею. Вона підписана не знає. Добре, дякую вам. Мирослав Васильович, поясніть, будь ласка, цю всю ситуацію і які ви бачите вихід з цього всього. Шановні депутати, де пане голову, ви присутні. Сьогодні давайте не будемо грати, але чесно відкрито гру. То, що сьогодні є і буде до закінчення. Тому що на сьогоднішній день ні Петро Петрович, ні Галь, ні хто до мене. Є одна людина. Є одна людина, що кола сидить. Він вже користується цим ставком 3 роки. В смислі, я ще теж є. В смислі користується він? О, ми разом ці ставки відборонювали. Чому він користується їм? Ану, хвилиночку, будь ласка, дивіться. Ви бачили недавно цього тижня дітки ловили рибу? Бачили? Ловили рибу. Скажіть мені також, Діслав, будь ласка, ну скажіть, Мирослав Васильович, ви маєте внуки там? Маєте, правда? У вас так само у Турції теж стави. Прийде от чоловік з чадик, візьмете все в оренду, позагорожує. Ну, куди ваші внуки мають ходити? Просто поставте себе на людське місце. Дитяче, просто. На дитяче місце. Даєте доказати? Давай. Ну, звичайно, договорю. Я когось передавав. Давай. Ні, я когось передавав. А тепер, сьогодні ця людина стоїть і робить цей шум. Ніякого шуму цього не повинно бути. Не повинно бути. Тому що 3 роки. 3 роки користується цими ставками, хто туди ходить, не знаєш. Навіть не скаже, чи я хоч раз прийшов і сказав, що ні. Ніколи. Не сказав і не скажу. На сьогоднішній день. Чому ви можете сказати? Чекайте, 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 ніхто вас, ніхто вас не обманює. Тому що Водойма знаходиться на господарському дворі. Як ви будете далі це робити, це будуть ваші проблеми. Як там далі? Але ви все одно без мене це не зробите. Тому що, в 15-му році був господарський двір і водойму. Це знаходиться до цієї будівлі. До цієї, це 2 ставки, як ви так рахуєте, то є водойма. І на сьогоднішній день вихід вам один. І мені теж. Я віддаю вам. Я віддаю. Я не спорю з вами. Я віддаю. Тому що на сьогоднішній день ви не зможете оформити. Де ці гроші, скільки зараз треба переробити тут папер. Я не підпишу так. Я не підпишу так. Зразу так. Тому що через метр є ця водойма. Використовуйте, я вам казав, підписуємо договір на 49 років. І використовуйте собі. Робіть, що хочете. Я щось впираю? Я ще не впираю. Я вам віддаю. Я вам віддаю і хочу віддати. То, що ви це вже пустили велику рекламу, це не я. Я все мовчу. І я вам ще раз скажу відкрито всім. На сьогоднішній день
хто хоче мені зробити зле, я наоборот зроблю вам добре. Мене навчив так Михайло Васильович Вишванів. Ти, твоя людина найгнобить, а ти все одно тільки добро. Ніде я не стараюся десь підказати, ні в прокуратуру, ні в міліцію, ніде. Все в собі відтримую. Але я вам зле не хочу. Запам'ятайте мої слова. Дякую. А скажіть, будь ласка, ви кажете, що я вам віддам. Це як? Я не хочу. Алгоритм який? Віддам, дивіться. На сьогоднішній день, якщо ви дали питання, даю питання. На сьогоднішній день ОТГ буде получати оренду. За те, що земельне, бо там є столярний цех, там буде будинок птиці, ще не знаю, чи буде, бо таке може бути. Ще не буде. Пожежна водойма безплатно для 50 людей. Та як було 3 роки тому? Та як було 3 роки тому. 3 роки тому було обгородження і доступу, ніхто не мав, тільки платний вхід. Ну давай тепер. Було. Добре, можна говорити. А 3 роки було обгородження? Можна говорити. Тільки одно. Все дає кромі світу. Офіційно було тому 3 роки назад. Стояла металічна огорожа сітки. Стояла? Стояла огорожа. Приходили діти, платили гроші, щоб там порибачити. Кому вони платили гроші? Військовим. У мене племінник іменно прийшов, міського платили гроші. Я гроші брав. Тепер слухай далі. Дитина прийшла до дому, чи чесно гривні платила. А чому ви так впираєтеся за ті ставки? Ви не дайте на баланс сільської ради ці ставки, ви собі там тримаєте, що ти хочеш. А ми хочемо зробити вільний доступ до води, і щоб дітки ці могли приходити і рибачити. Чому ви впевнилися, що ви це так не хочете? І це не те, що я один хочу. Не я один хочу. Я хочу, от прийшли люди сказати, в них є діти, в них є внуки. Які вони? А що ви будете з того мати? Ви собі берете ферму, будь ласка, беріть. Берете столярний, беріть, ви розділіть цю ділянку, яка є ділянка, на дві ділянки, ви собі то беріть, то, що ви маєте взяти, а це лишіть громаді, щоб всі діти не ходили по потоках, по кропивах. У нас є фотографії, що діти ловлять рибу, рибачать, батьки знають, де діти сидять. Яка проблема? То, що ця людина так само стоїть і кривиться, сміється, да? Розумієте, підроблюю підписи, підсовую документи, щоб вам було добре. Це вже є кримінальна справа. До неї, чого ви це не прикалюєте до людей? Віте, Ярослава Васильовича, якби ви були така добра і великодушна людина, бо ми зараз розуміємо, що скасування рішення не пройшло в силу чого, бо депутати села Курні не проголосували за. Якщо ви були дійсно такі, як ви кажете, великодушний, то я думаю, що турківські депутати вони би проголосували. А це бачимо те, що бачимо. Ярослава Васильовича, знаєте що, от просто тако, зробіть так. Хочете ви тої будівлі, зробіть документи собі під будівлю, віддайте стави громаді і буде все саме нормально. Це буває така особисто. Громада бореться просто, громада бореться. Я думаю, ви це собі дозволити можете. Щоб там люди були. Щоб тут заходили і почали. Давайте по-москві вам скажу. По-москві, якщо ви розумієте. Скажіть вам, хто вам що боронить? 49 років, підписуєте договір, користуйтесь собі. Ярослав Васильович, ви на сьогоднішній день ви не зможете зробити ці папери. Ви говорите так, за тиждень, за два ви можете говорити інакше, розумієте? Так само дивіться, от є зелена зона, де департаменти. Ми вже боремося 3 роки. 3 роки. За що? За ці стави. А хто вам за 3 роки щось сказав? А для чого вам стави? Скажіть, хто вам? Для чого вам стави? Тому що це входить до тіпи. Це не стави. 2 роки нас тут, рік нас не було вдома, бо річно ні мене, ні його не було. Ніхто кіпіш не піднімався. Почався цього року кіпиш, що ці стави оп'ять. 2 роки була тишина. Все робилося з-під тишка. І з-під тишка зробили і почався кіпиш. А тут ми вернулися. Будь як ти був, що нас не вбили. Дивіться, Мирослав Васильович, сільська рада, вона перебуває із зеленокорячою організацією, також і з реєстратором. І якщо скасувати це рішення і зареєструвати за сільську раду і передати тільки вам земельну ділянку під будівлю, це все можливо. А ви зараз говорите виключно свого боку, як вам вигідно, розумієте? Тобто ви не стає ситуації, можна скасувати рішення і тоді і реєстратор реєструє за сільську раду, все нормально. І не дай, як кажуть. І вони праві, і ми праві. Ви зробили своїй роботі, ви зробили, я надіюсь, помилку, якщо це не зловживання. Я можу говорити? Ні, про
пояснив обману думки не було. Я пояснила чому. Спиралися. Це без пояснення. Що саме? Добре, Петро Петрович, питання до вас як до сільського голови. Оскільки передача в оренду відбулася з порушенням водного і земельного кодексу, у даному випадку зараз депутати не підтримали скасування даного рішення. Тобто означає, що порушення є і передача в оренду, ну, на даний момент вона відбулась. Як ви можете, як сільська рада, ви представляєте в особі сільського голови, представляєте сільську раду, як ви бачите вихід ситуації, коли відбулось порушення і водні об'єкти передати. Вихід один. На протязі 5 днів збираю сесію і накладаю вето на дане рішення і буду проголосування. Слухайте, ще не знаю. Чому Оксана Богданіна? Олена Богданіна постійно не слухає інтереси громади. Вона таке відчуття, тут вже люди говорять за плечами. Вона що, щось курить чи що? Ні, це курить. Ну як про? Наша краща школа вставила документи. Вона не виконує свої обов'язки. Для чого ви їх затримає? Людей немає. Буде та людина, яка буде працювати і робити роботу. Для чого ви їх тримає? Що ви давали? Вам ви не хочете, буде моя людина працювати. І так само всі депутати, хто не ходить на сесію, ідіть гей, прийдуть другі люди, будуть замість вас. Розумієте? Не робіть бачати хотелі. Чи не постійно ті ідеї молодці на ті папері? Я просто інформацію. Ви нічого не повторюєте,